Раз, два. Друзі, сідайте, будь ласка, на свої місця. Ми продовжуємо наш семінар. І хочу зазначити, що доктор Робі, він приїхав не сам. Є команда, яка приїхала з ним. І команда доволі така багатогранна, з різних місць, із різних міст, із різних країн. І ми будемо, частина з цієї команди нам послужить завтра. От, приїхала чимало команда із церкви Гейтвей із Сполучених Штатів. Це велика церква, пастор Роберт Морріс, ви, можливо, чули. От, і є Пол, пастор Пол. До речі, він завтра поїде в Старокостянтинів служити, до речі. Так, є тут пастори Старокостянтинова є. От, є Джон Дан, який нам послужить завтра. Є наші чудові друзі Свіонтик, Валентин і Тетяна з Одеси. Вони поїдуть за місіанською общиною, вони поїдуть служити в Новоушицю завтра. І також Дмитро і Олена Бадю, наші друзі. І вони в великій мірі допомагали все це організувати і щоб воно відбулося. Тому ми таке командне служіння продовжуємо. Welcome. Ваша увага нехай буде зосереджена. Well, welcome back, everybody. Ласкаво просимо з поверненням вас. Whenever you are doing a full-day training, the session that's after lunch is often called the graveyard session. Graveyard? Graveyard. Я думала, я помилилась. Коли ви проходите день, коли у вас тренінг на цілий день, то зазвичай друга половина дня називається цвинтар. This is the session that most people fall asleep in. Це та сесія, коли більшість людей просто не починають засинати. So I'll make a deal with you. Я зараз з вами попрацюю. I will stay awake if you do. Is that a fair deal? Така, давайте угода у нас така буде. Я буду залишатися без сну, я буду бодрствувати, поки ви бодрствуєте. Добре? We good? Добре? Okay. I want to start this session by talking about the human brain. Я хотів би почати цю сесію з розмови про те, що таке людський мозок. In order to do this, I'm going to need to draw your portrait, if I may. Like that? Yeah. Окей. That's good. Щоб зробити це, він спробує намалювати мій портрет. What? Окей. That's me. Це я. All right. Окей. So this is what I see from the outside. Це те, що я бачу знаружи, збоку, ззовні. But I am assuming that Lena also has one of these on the inside. Oh, thank you. Він предполагає, що в мене оце є всередині також. Now, obviously, there are many different parts to the human brain. Звичайно, є багато різних частин в людському мозку. And I don't want to turn this too much into a biology lesson. Я зараз не хочу перетворювати це на урок біології. But there are just two things I want to point out. Але є дві речі, на яких би я хотів зосередитись. One is that at the very front of our brain here, Перше, це отут з фронтальної частини мозку. this is where logical and rational thinking takes place. Тут відбувається наше логічне та раціональне мислення. But in the center of the brain, we have a part called the limbic system. Лімбік? Limbic. Ага. Але в центрі нашого мозку є така частина, яка називається лімбічна система. Limbic. And this is basically the emotional brain. І це насправді є емоційний мозок, емоційна частина. And when it comes to trauma is located right here. І травма знаходиться саме тут. It's a part of the brain called the amygdala. Це частина мозку, яка називається амігдала.
I was in Greece once doing a training, and everything that I was saying was being translated into Greek. Одного разу я був в Греції, також проводив тренінг, і мене перекладали на грецьку мову. And I explained, this part is called the amygdala. I'm not sure how you're going to translate that into Greek. І я сказав, що ця частина називається амігдала, і я не знаю, як це ви будете перекладати на грецьку. And that is, of course, when they inform me, that is a Greek word. І вони тоді сказали мені, що це грецьке слово. And it means nut or almond. Це означає як горіх або мигдаль. Мигдал. Мигдалина це називається. Mandalina. Ага. Yeah. Миндалевидне тіло. It Дякую. looks like and is about the shape of a mandala. І це так називається, тому що це як в формі мигдалю. Да? If you have been traumatized, this right here is where the traumatic memories are stored. І якщо ви травмовані, то саме в цьому місці зберігаються травматичні спогади. The problem is if you are lying in bed at night trying to sleep and your mind is active, І проблема в тому, що коли ви лежите в своєму ліжку вночі і намагаєтесь заснути, але ваш мозок зберігає активність свою, and you are either remembering the bad things that have happened in the past, or, as we said before, anticipating bad things still yet to happen in the future, і ви просто згадуєте якісь погані речі, які відбувалися з вами в минулому, або як транслюєте, або якось проєктуєте якісь погані речі на майбутнє, the amygdala starts to send a protein messenger all the way down your spinal cord to a part of your body called the adrenal gland. Оце мигдалевидне тіло, воно починає посилати такі сигнальчики вздовж позвоночника to where? To the adrenal gland. До як джерела адреналіну. Adrenaline. Адреналін. Налін. You know it. Okay, so this part of the body, it doesn't just produce adrenaline, but it produces a whole variety of different hormones. І ця частина тіла, вона не просто виробляє, не тільки виробляє адреналін, а також ціле різнобарвні, різноманітні різних гормонів. And the number one hormone associated with trauma is called cortisol. І саме перший гормон, який асоціюється з травмою, називається кортизол. Now, the technical word for cortisol is glucocorticoids. Технічне слово для кортизолу Glucocorticoids. отаке. Yeah. Gluco because it comes from the word glucose, which is sugar. Тому що це йде від слова глюкоза, тобто цукор. So this hormone goes to the edges of our muscles to give us the stress energy or the sugar energy to deal with our stress. І цей гормон розповсюджується по всьому тілу, щоб дати нам таку енергію, щоб протистояти стресу, да, щоб справитися зі стресом. So let's think about it. You're lying in bed. Давайте подумаємо, представимо картинку, да, що ви лежите в своєму ліжку. Thinking about what happened in the past or anticipating bad things to happen in the future. Думаючи про те, що сталося в минулому, чи проєктуючи якісь моменти погані на майбутнє. Your body is producing cortisol, which goes to the edges of your muscles and turns itself into sugar. Ваше тіло виробляє кортизол, який розповсюджується по всім мишцям і виробляє цей цукор. Giving you the energy that you need to sleep. Oh, hang on. We don't need energy to sleep. Надаючи вам цю енергію, яка вам потрібна, щоб спати. Хоча ні, нам же ж не потрібна енергія, щоб спати. And now we can't sleep. І тепер ми не можемо спати. And this is why we have these symptoms. І ось тому у нас відбуваються ці симптоми. Begging the question, so what do we do? І тепер питання, то що ж нам робити? Well, let's take it one step further. Давайте підемо на один крок вперед. Let's have a look at how the interaction takes place. Давайте подивимося на те, як відбувається ця взаємодія. All right. This is for you. Should I write it? You should write it. It's a verb or? It's a word. Think. Yeah, whatever we think. Okay. Here? Yeah. How do you say that? It's a verb to think. Like. Yeah. Так, думати. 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 All right. Whenever we
думати. Думаємо. It changes. Okay. Whenever we think, we have a feeling that is attached to the thought. Почуття. Sometimes we might Sorry, can I translate? Yeah, please. Кожен раз, коли ми думаємо, у нас з'являються почуття, що як відображають ці думки. Sometimes we might say, man, I was like freaking out. But hang on, was that a thought or was that a feeling? Freaking out. Freaking out. Інколи ми думаємо, що слухай, я просто злітаю з катушок. Але це було думка чи це було почуття? But whatever we feel emotionally, our body is eavesdropping in on the conversation. Але щоб ми не відчували, наше тіло, воно включається в цей діалог. So there are three different body responses. Є три різні реакції тіла. We've just been learning about the hormonal response. Ми тільки що дізналися про гормон реакції. But there's also a chemical reaction. Але також є хімічна реакція. And an electrical reaction. І електронна реакція. Depending on what reaction is taking place in our body, І в залежності від того, яка саме реакція відбувається в нашому тілі, will help determine what action we take. Нам потрібно буде зорієнтуватися, яку дію треба зараз зробити. Or what decision we make. Або яке рішення прийняти. And whatever we do, І що б ми не робили, we usually reflect on and think about. ми зазвичай повертаємося до думки, до думок. And the whole process starts again. І цей весь процес знову ж починається. Does it make sense? Це зрозуміло? So if you are thinking negative thoughts, Тобто, якщо ви обдумуєте негативні думки, whether it be from past events that happened from your trauma or future events that you are anticipating to be bad, незалежно від того, чи це ви думаєте про минуле, що сталося з вами, або ви проєктуєте якісь погані думки про майбутнє ваше, you will be either feeling anxious or depressed. Ви будете відчувати стривоженість і депресію. Which means the body will chime in with the wrong type of hormone. Це значить, що тіло буде виробляти неправильний тип гормону. Or electrical activity or chemical. Або хімічну, або електронну активність буде відбуватися у вас в голові. Producing a negative response in our behavior. І це буде як провокувати неправильну реакцію нашої поведінки. Which we reflect on. Яку ми відображаємо. And feel. На яку ми реагуємо, і знову починаємо почувати, і так далі. І знову по цьому колу. It's a little bit like a screwdriver screwing in a screw. Це схоже на шуруп, який ми закручуємо. And with each rotation, you'll notice it's getting deeper and deeper and deeper and deeper until all of a sudden you're stuck. І з кожним поворотом він вкручується все глибше, поки не досягне кінця. So the most logical way to unstick ourselves, of course, would be to unscrew the screw in the opposite direction. І найбільш логічний шлях вирішити це, це просто почати крутити в зворотньому напрямку, щоб викрутити цей шуруп. And so you might be forgiven for thinking all we need to do is just think positive. Тому ви можете думати так, що все, що нам потрібно думати, це робити це думати позитивно. Because if you think well, you'll feel well. Тому що якщо ти думаєш позитивно, то почуваєш себе позитивно. And then your body will chime in with the right hormones, chemicals, and electrical activity. І твоє тіло починає реагувати на це правильними гормонами, правильними хімічними реакціями. Which will result in you being able to take the best or most appropriate action. І це може вилитися в те, що ви робите найбільш підходящі дії, які потрібні в даний момент. The only problem is it doesn't work this way. Але єдина проблема в тому, що це не працює тут. If your young daughter comes on stage to give a presentation, якщо б ваша маленька дочка вийшла на сцену, щоб давати презентацію, chances are she'll be a little bit nervous. Є ризик, що вона трішки буде нервуватися. You can see the nervousness because the page is shaking.
Ти можеш бачити це нервування, тому що сторінка, листочок трясеться. So she might stretch the page to keep it still, but then all of a sudden something else will start shaking. Вона може зафіксувати цю сторінку, да? Але тоді щось інше почне дрижати. And then if you came along and you said to her, oh, I attended the Dr. Robbie seminar. І якщо ви просто підійдете до неї і скажете, я відвідувала семінар доктора Робі. And I learned all you need to do is just think positive and everything's going to be okay. І все, що тобі треба зараз зробити, це просто почати позитивно мислити, і все наладиться, все буде добре. You better walk away because she will hit you. Вам краще відійти, тому що вона просто зараз вдарить вас. The problem is she can't think positive in this moment because her biology has already taken over. Проблема в тому, що вона не може почати позитивно думати в цей момент, тому що вже підключилась її біологічна реакція. And it is for this reason that sometimes Christian people are very insensitive to those who are suffering from mental illness. І це є причиною того, що християни інколи бувають як нечуттєвими до тих, хто якісь там хвороби має чи щось переживає. For somebody who might be suffering with anxiety, the well-meaning Christian person might come up and says, the Bible says, don't be afraid. Християнин підійде до когось, хто відчуває якусь там тривогу і скаже йому, що Біблія говорить, просто не бійся. 365 times, so once for every day of the year. 365 разів, тобто кожен день свого життя. Or if a person is suffering with depression. Або якщо людина страждає від депресії. The well-meaning Christian person might come along and says, the Bible says, rejoice in the Lord always. І гарний християнин підійде і скаже, Біблія говорить, що радуйся в Христі завжди. So if you are not rejoicing, you are sinning. І якщо ти не радуєшся, ти грішиш. Sometimes we as Christians, we just need a bit of a wake-up call. Інколи ми, як християни, нам треба просто як пробудитися. Because a person cannot rejoice when they're depressed. Тому що людина не може радіти, коли вона в депресії. If they could, they would. Якщо б вони могли радіти, вони б раділи. That's the problem, they can't. А це в тому і проблема, що вони не можуть радіти. You see, the real problem is that we misunderstand what the word rejoice means. Проблема в тому, що ми неправильно розуміємо, що значить оце слово «радуйся». We think the word rejoice is an emotional state of being. Ми думаємо, що радуватися – це емоційне почуття. But rejoice is actually an activity. Але насправді радість – це є дія. It's something that we can do even if we don't feel like doing it. Це щось, що ми можемо робити, навіть якщо ми не почуваємо це всередині. Do you remember the example before of the depressed person whose friend came and asked them for coffee? Ви пам'ятаєте той приклад з людиною, до кого прийшов друг і запросив на каву? They didn't want to go for coffee. Вони не хотіли, він не хотів іти на каву. But the friend came anyway. Але друг прийшов так чи інакше. They didn't want to go to the cafe, but they went for a walk anyway. Він не хотів йти в кав'ярню, але вони пішли на прогулянку так чи інакше. They didn't want to come to church. Він не хотів іти в церкву. The people were way too happy. Але люди його очікували там і зустрічали радісно. But they stood up in the worship anyway. Але все одно вони стояли на цьому поклонінні, і прославлінні. But by the third song, the foot started tapping. І в кінці кінців його нога почала It стукати. wasn't because their feelings changed. Це не було через те, що його почуття змінилися. But rather because their action changed. Але через те, що його дія змінилася. Even though thinking is the holy grail. The holy grail. Незважаючи на те, що як думки це є святий Грааль. Even though thinking is the most important part. Незважаючи на те, що думки це є найважливіша частина. It's not the place we start. Але це не те місце, де ми будемо починати. Romans 12 verse 2 says, "Don't be like the rest of the world." В Римлянам 12:2 говориться: не будьте як інша частина світу. But be transformed by the renewing of your mind. Але трансформуйтеся зміною свого мислення. So we know this right here is very important.
І ми знаємо, що от це думати, це дуже наші думки, це дуже важливо. But if we want to be successful at renewing our mind, Але якщо ми хочемо бути успішними в зміні нашого ума, да, розуму, як we need to start by taking action. нам потрібно почати звідси, Because тобто діяти. if you do something, you can change the arrow and change what's happening in your body. Тому що якщо ти почнеш діяти, робити щось, ти зміниш напрямок і ти зміниш щось в своєму тілі. Remember, as the depressed person was walking, they were producing different chemicals and hormones in their body. Пам'ятаєте, коли оця людина в депресії, вона йшла, да, зі своїм другом, то у неї почали вироблятися якісь гормони. When you exercise, your body produces endorphins. Коли ви робите якісь фізичні вправи, ваше тіло виробляє ендорфіни. Endorphine. It sounds like dolphin, like the animal. Звучить як дельфіни. Have you ever seen a depressed dolphin? Ви колись бачили дельфіна в депресії? No, the dolphin is always happy. It's always Вони happy. завжди щасливі. So just imagine you've got happy dolphins or endorphine is swimming in your bloodstream. Просто уявіть, що ендорфіни – це начебто ви відчуваєте щасливих дельфінів, які плавають у вас внутрішніх. And as we said before, this hormone cortisol, endorphins cancel out the cortisol. І оці дельфіни, вони відміняють оцей гормон кортизол. Now that you've changed what's happening in your body, you can change the way you feel. І тепер, коли ви змінили щось в своєму тілі, ви можете змінити те, як ви почуваєтесь. And now that you feel better, now you're in a much better position to renew your mind so as to transform your life. І тепер, коли ви почуваєтесь набагато краще, ви можете змінити те, як ви думаєте. The Grow Хід своїх думок. program takes you through step-by-step process. Програма «Зростання» веде вас покроково через процес. And you'll notice that I haven't referred to any particular exercise or any particular page today. І ви помітили, да, що я не посилався ні на яку конкретну вправу, ні на яку сторінку конкретно сьогодні. Because you can read it for yourself. The program is pretty much self-explanatory. І тому що ви можете прочитати її самостійно, тому що ця програма досить таки зрозуміла при самостійному вивченні. But rather, what we are learning today is the foundational principles as to why we do what we do. Сьогодні краще ми вивчимо базові основні принципи того, чому ми це робимо. When it comes to renewing our mind, Коли ми говоримо про оновлення свого розуму, there's more than one way in which this can be done. це є кілька шляхів, яким чином можна це зробити. In our last session, we learned, hey, I can have hope for the future, belief in a God who cares. These are all ways in which I can renew my mind. На минулій сесії ми говорили про те, що як мені жити з надією на майбутнє, да? Віру в Господа, який дбає про мене і так далі. I can train my brain to be grateful, to focus on being kind to others. Я можу натренувати свій мозок, бути вдячним, бути добрим до ближнього свого. But one of the most important things of all is to train my mind how to be courageous. Але одна з найважливіших речей – це як навчити мій мозок бути мужнім, сміливим. I want to share with you something now that is going to likely challenge your mind. Я хочу дечим поділитися з вами зараз, що кине виклик вашому розуму. You might find this difficult to understand and very difficult to process. Можливо, вам покажеться, да, що це важко зрозуміти і ще важче зробити це. You might even feel like a tug of war on the inside and you might want to say, no, I don't like this. Можливо, у вас почнеться така внутрішня війна, і врешті-решт ви скажете, ні, мені це не подобається. Healing from difficulty is never easy. Зцілення від складнощів ніколи не є легким. When you hurt your leg and you take yourself off to the doctor, коли ви травмували свою ногу і ви йдете до лікаря, the doctor will examine your injury. Доктор роздивиться вашу рану, да, вашу травму. And they will likely say to you, okay, so I want you to tell me when it hurts. І він, скоріш за все, скаже вам, добре, я хочу сказати, щоб ви мені сказали, коли болить. So if this is the sore spot right here, Якщо оце джерело болю, and they start here and they say, does that hurt?
І вони починають там і питають, тут болить? No? Okay, how about that? Does that hurt? Потім далі, тут болить? And when I touch the sore spot, I don't need to ask if it hurts. You will tell me. You will tell me it hurts. І коли він торкнеться того місця, де джерело болю, да, навіть не потрібно питати, ви самі закричите, да, і він зрозуміє, що це є джерело болю. So guard your heart and your mind because I am about to touch your sore spot. Тому давайте підготуйте своє серце і свій розум, тому що я збираюся торкнутися болячого місця. One day Jesus is ministering. Одного дня Ісус вів своє служіння. And all of a sudden a messenger comes along with a message that says, Jesus, come quickly, your best friend Lazarus, he's sick. І прийшла одна людина і сказала, Ісус, швидше ходімо, тому що твій кращий друг Лазар хворий. In other words, Jesus, if you come now, you can heal him before he dies. Іншими словами, Ісус, якщо ти підеш прямо зараз, то ти можеш зцілити його. But Jesus says, no, I'm busy here. Але він сказав, вибачте, я зараз зайнятий. Look, don't worry, this won't end in death. Але не переживай, це не закінчиться смертю. Rather, it will be for God's glory. Це буде по Божій милості, для Божої слави. And so he keeps on doing what he's doing and he doesn't go. І він просто продовжує робити те, що він робить, і він нікуди не пішов. But a few days later, Jesus comes along to his disciples and says, you know what, I think I might head back there now. І через кілька днів він підійшов до своїх учнів і сказав, знаєте що, мабуть, я маю туди піти зараз. Because Lazarus, my friend, yeah, he's fallen asleep. І тому що Лазар це мій друг, і він просто заснув. So I'm going to go and wake him up. І тому я збираюся піти і розбудити його. But the disciples are like, whoa, time out, Jesus, that is a bad idea. І учні такі, вау, Ісус, ти знаєш, вже час вийшов, і це погана ідея. Because the last time we were there in Judea, they tried to kill us. Тому що останній раз, коли ми там були, вони намагалися вбити нас. And besides, if your friend has fallen asleep, that's how sick people get better. Let him sleep. І крім того, якщо він заснув, то це йому на краще, нехай спить. So then Jesus clarifies and says, actually, my friend is dead, and I'm going to go and wake him up. І тоді Ісус пояснив, що, ви знаєте, насправді він мертвий, і я збираюся піти і розбудити його. Thomas, otherwise known as Doubting Thomas, he becomes momentarily Courageous Thomas. Фома, який відомий як Фома невіруючий, він одразу ж став таким Фомою сміливим. As he says to Jesus, okay, if you insist on going back there, then why don't we all go with you there and die with you there? Добре, і він каже, добре, якщо ти наполягаєш на тому, щоб ми туди пішли, давай ми всі туди підемо з тобою і просто помремо разом. But Jesus says, hang on, aren't there like 12 hours of light in the day? Але Ісус сказав, чи немає 12 годин, світлових годин в дні? It's when you walk at night that you stumble. Коли ти йдеш вночі, то ти споткнешся. In other words, Jesus is saying, I'm the light. If you hang with me, we're going to be okay. Іншими словами, він сказав, що я є світло. Якщо ви підете зі мною, з вами все буде добре. Now, chances are you know this story. Я думаю, що ви знаєте цю історію. Jesus arrives at the outskirts of the town, and the sister of Lazarus, Martha, she hears that Jesus has come. І він виходить з міста і приходить до Марти, сестри Лазаря, і вона знає, що Ісус прийшов в місто. So she comes up to Jesus and she says, Jesus, why didn't you come? І вона просто підходить до Ісуса і каже, Ісус, чому ти не приходив раніше? Didn't you get my message? Ти що, не отримав моє послання? I posted on Facebook, Twitter, and Instagram. Я запостила його на Фейсбуці і на Інстаграмі. Jesus, if only you would have come, my brother, he would be okay, but it's too late, he's dead. Ісус, якщо б ти прийшов вчасно, з моїм братом було б все нормально, але тепер він помер. But Jesus turns to her and says, but hang on, Martha, don't you believe in the resurrection? І Ісус повернувся до неї і сказав, слухай, Марта, ти що, не віриш у Воскресіння? And Martha says, yeah, sure, I know. One day he'll be resurrected. І вона каже, да, звичайно, я знаю. Одного дня він воскресне. But Jesus says, no, Martha, you don't seem to understand. You see, I am the resurrection. І він каже, ні, Марта, ти не зовсім зрозуміла. Я є Воскресіння.
Mary, the other sister of Lazarus, she too hears that Jesus has come. So she gets up from where she's been mourning and runs over to him. Мері, інша сестра Лазаря, як тільки вона почула, що він прийшов, вона зразу піднялася і побігла до нього. She says exactly the same thing. Jesus, why didn't you come? І вона говорить ті самі речі. Ісус, чому ж ти не приходив? But this time Jesus responds in a completely different way. Але цього разу Ісус відповідає зовсім по-іншому. In fact, shortest verse in the Bible, it says Jesus wept. І насправді це найкоротший вірш в Біблії, де говориться, де Ісус спітнів. Заплакав. Забаков. It doesn't say why Jesus wept. І там не говориться, чому він заплакав. I've heard some people say Jesus was so moved with compassion because they're all so deeply grieving. Насправді Ісус був настільки зворушений від цього співчуття, тому що він як розумів їхню боль. Or Jesus wept because he was angry. Чи він заплакав, тому що він був злий? Don't you know who I am and what I can do? Like, where's your faith? Ви що, не знаєте, хто я такий і що я можу зробити? Де ваша віра? We don't know why Jesus wept. All we know is that Jesus did weep. Ми не знаємо, чому він заплакав. Все, що ми знаємо, це, що він заплакав. But what happens next in the story, this is the most important part. Але найважливіша частина там, що сталося наступним в цій історії. Jesus says, okay, take me to where my friend lay buried. Ісус сказав, будь ласка, відведіть мене там, де поховано мого друга. And they take him to a cave or a tomb where there's a big stone that has been rolled in front of the cave so as to seal the tomb. І вони ведуть його до могили, до печери, де похований Лазар, і вони відкатили величезний камінь, який там стояв, щоб Ісус міг побачити. And Jesus says, okay, so roll away the stone. І він сказав, відкатіть цей камінь. But Martha, the sister, once again, she pipes up and she says, whoa, time out. That is a bad idea. І Марта говорить, що стоп, час уже вийшов, пройшло багато часу, тому це погана ідея. He's been dead for 4 days. Він вже мертвий 4 дні. In other words, he stinks. Іншими словами, він вже воняє. That is not the last memory I want of my brother. Це я не хочу, щоб в мене остання спогад про брата був такий. But Jesus insists, no. You roll away the stone. Але Ісус наполягає, будь ласка, відкатіть цей камінь. I think this is fascinating. Я думаю, що це як захоплююче щось. Why did Jesus insist on the people rolling away the stone before he raised Lazarus to life? Чому Ісус наполягав на тому, щоб люди відкатили цей камінь до того, як він відродить, воскресить Лазаря? I mean, Jesus is God. He could have done it completely differently. Ісус Господь, він міг би зробити це абсолютно іншим шляхом. He could have said, all right, stand back, everyone, stand back. And then with lightning bolts out of his eyes, blast the rock, and out comes a dead man walking. I mean, that would have been way much cooler, right? Він міг просто всім сказати, так, постороніться, відійдіть, так, щоб вас не пошкодити, і просто як лазерним таким вогнем, типу, раз розбити цю каменюку, і вона розлетілась в різні сторони. Це було б набагато крутіше, чи не так? But rather, Jesus says, no. You first do what you can do. Але замість того Ісус сказав, ні, спочатку ви зробіть те, що ви можете зробити. Before I do what only I can do. Перед тим, як я зроблю те, що тільки я можу зробити. When we have been hurt or betrayed or experienced tragedy, коли нам боляче, або нас зрадили, або ми переживаємо якусь трагедію, that level of pain is so great, цей рівень болю настільки великий, that oftentimes we like to build a wall over the front of our hearts so as to prevent ourselves from being hurt again. Що інколи нам хочеться просто побудувати стіну таку перед своїм серцем, щоб запобігти тому, щоб нас більше ніхто ніколи не зміг ранити. In psychology, we call it bitterness. В психології це називається гіркота. Гіркота. So in other words, I'm not just angry, Я не просто злий. but I'm bitter. Мені просто аж, гірко. When somebody has hurt me so badly, Коли мене хтось травмував так сильно, I will never forgive you for what you have done. я ніколи не прощу тебе за те, що ти зробив мені. Because in one way, it's going to protect me from being hurt by you ever again.
Тому що з одного боку це допомагає захистити мене, щоб більше мене не змогли травмувати. But unfortunately, bitterness is like poison. Але насправді, на жаль, оця гіркота – це як отрута. And when we are not able to forgive somebody, unforgiveness is like drinking poison but hoping they die. І коли ми не можемо пробачити когось, оце непробачення – це як отрута, яку ти п'єш, сподіваючись, що твій ворог помре від цього. Bitterness, I think, is one of the most dangerous things that a Christian can participate in. Оця гіркота – це, мабуть, одна з найгірших речей, в якій може брати участь християнин. Because it's one of the only times in the Bible where it says we might fall short of the grace of God. Тому що це один з тих прикладів в Біблії, де говориться, що ми можемо випасти на короткий час зі слави Божої, відпасти від благодаті. Так. If you want to look it up and read it later, it's found in the book of Hebrews, chapter 15, verse 12, or 12, verse 15, 12:15. В Євреям 12:15 написано, where it says, be careful not to fall short of the grace of God. And how? де написано, будьте обережні, не випадіть з-під Божої благодаті на короткий час. By allowing a root of bitterness to grow up, which will defile us and those around us. Викликаючи оцю гіркоту в собі, яка зростає і як відділяє нас. In the Old Covenant, if you were defiled, you were ceremonially unclean and you were not allowed access into the temple. В старому заповіті, якщо ти був defiled, нечистим, якщо ти був нечистим, то тебе відокремлювали від цього общества Ізраїлєва. And in the New Covenant, nothing's changed. І в новому заповіті нічого не змінилося. Because if you're defiled or unclean, you have limited access to hearing from God. Тому що якщо ти нечистий, ти начебто маєш обмежений доступ до Бога. So our responsibility is to roll away the stone, to let go of the hurt, the pain, and the bitterness. І тому наша відповідальність – це відкатити цей камінь, тобто самим прибрати цю гіркоту, цю біль від нас. This is for you. Typically, when you and I are hurt or hard done by, we like to hold on to our hurt. Типова ситуація – це коли ми травмовані, коли нам боляче, ми хочемо отак от триматися за свій біль. So we hold on to it with outstretched arm. І ми можемо отак от тримати з витягнутою рукою. We don't want the pain to be too close to us, so we keep it at arm's length distance. Ми не хочемо, щоб біль був занадто близько до нас, тому отак от ми тримаємося з витягнутою рукою за нього. And it's not heavy. Це не важко. So it's relatively easy to hold on to my hurt, my pain and my bitterness. Тому це відносно легко триматися за мій біль, за pain, what else? My hurt, my pain and my bitterness. За мою боль, за цю гіркоту. And so what we tend to do is we nurse it. І тому що ми зазвичай робимо? Ми просто от плекаємо це. A little bit like when you stub your toe, you're like, oh, and we nurse the toe, we help it recover. І от як з цим прикладом, коли ви там вдарилися пальцем, ми якби бережемо цей пальчик свій забитий. And then we curse the step that we stubbed it on. We як перетинаємо, проклинаємо, Проклинаємо. Проклинаємо. stupid step. Ми проклинаємо цю ступеньку, за яку ми споткнулися. And then 1 hour later, long after the pain has gone away, our friend comes over to visit and we like to rehearse the story about what happened to us. І потім, уже коли це все пішло, приходить через кілька годин там наш друг, і ми хочемо як це відновити цю історію, знову ж таки згадати цю історію, що з нами сталося. So it's nice in English because it rhymes. We nurse it, we curse it, we rehearse it. Це гарно звучить англійською, тому що як ми виношуємо, ми проклинаємо, і потім ми повторюємо. We have been holding our arms outstretched now for just over a couple of minutes. Зараз ми будемо тримати отак от наші руки кілька хвилин.
And Витягнутими. at the beginning, it was relatively light. І спочатку це було відносно легко. But I don't know how your arm is feeling, but my arm is starting to get very heavy. Я не знаю, як почувається твоя рука, але моя рука починає відчувати себе реально, важкість таку. As we learned just before, my body is now producing cortisol, the stress hormone. Як ми тільки що дізналися, моє тіло зараз виробляє гормон стресу, кортизол. It's going to the edges of my arm, turning itself into sugar or glucose to give me the energy that I need to sustain this stress. Він іде прямо до краю моєї руки, щоб зараз виробити оцей гормон, який дасть мені енергію, силу протистояти стресу. And the problem with cortisol is that it leads to weight gain, І проблема з кортизолом те, що воно йде до набору ваги, aging, старінням and degenerative disease like cancer and coronary heart attack. і різні хвороби, типу як рак, і інсульт і так далі. Інфаркт. If we are still standing here in 10 minutes time with outstretched arm, Якщо ми отак от будемо продовжувати тут стояти ще 10 хвилин з витягнутими руками, you might need to call the ambulance. вам потрібно буде визвати швидку. Because holding on to our hurt, our pain, and our bitterness is ultimately destructive for me. Тому що тримаючись за свій біль, за свої страждання, це врешті-решт руйнує мене. I'm in a lot of pain right now. Я відчуваю багато болю, сильний біль This зараз. hurts so bad. Це дуже мені дуже больно. So when Jesus says, I want you to roll away the stone, it is the equivalent for him to say, I want you to put it down. І коли Ісус говорить, що я хочу, щоб ви відкатили той камінь, це еквівалент того, що Він хоче сказати, я хочу, щоб ви поклали це. And the moment I put it down and let it go, it's like, oh, there is this instant relief that comes. І в той момент, коли я просто кладу цей біль на щось, то це той момент, коли приходить таке звільнення і таке миттєве покращення. But I've got to be honest and say, my arm is still hurting. Але я маю бути чесним і сказати, що да, рука все ще болить. But for every minute that passes, so long as I don't go back and pick it up again, Але з кожним моментом, який проходить, і якщо я піду і візьму його знову, my arm is in a process of recovery. моя рука зараз знаходиться в процесі відновлення. In a few minutes' time, I'll be back to normal. І через кілька хвилин вона взагалі нормально себе буде почувати. And that's what forgiveness is like. І так працює пробачення. Forgiveness takes place in an instant. Пробачення відбувається за один момент. But healing often takes place over time. Але зцілення потребує часу. It's a little bit like if you get a gash or a deep cut and you go to the doctor. Це схоже на те, що якщо у вас глибокий поріз і ви йдете до лікаря, The doctor will look at that and go, oh, that's terrible. доктор подивиться на це і скаже, о, це жахливо. So they clean it out, Тому він промиває це, they stitch it up, зашиває, they put a dressing on it, і пов'язку накладає на це, and then they send you home. і потім відправляє тебе додому. Treatment took place in an instant. Лікування зайняло буквально кілька хвилин. But healing now will take place over time. Але для того, щоб прийшло зцілення, це займе якийсь час. As long as I don't go back and unwrap it and start poking around at it, Якщо я не буду це все відривати, все знімати шви там все. what we've done is created the right environment for healing to take place. Те, що ми зробили, це створює добрі умови для того, щоб відбувалося зцілення. And that's what forgiveness is. І так само працює пробачення, It's прощення. a process that enables the right healing environment. Це процес, який дає змогу опрацювати процесу зцілення правильно, створює умови. But when it comes to the topic of forgiveness, there's so much misunderstanding. Але коли ми говоримо про тему пробачення, прощення, так багато непорозумінь в цьому. And especially in the context of an active war zone, there is oftentimes a lot of resistance to it. І особливо в тих країнах, де відбувається війна, це викликає багато супротиву. So I was once meeting with the Israeli Trauma Coalition in Israel. Одного дня я зустрічався з коаліцією по травматології в Ізраїлі. We were sharing ideas about our different trauma rehabilitation programs.
Ми ділилися ідеями по нашим різним програмам реабілітації від травм. And I asked an innocent question. I said, so what portion of your trauma programs incorporates forgiveness and reconciliation? І я задав таке невинне запитання, я спитав, яка частина вашої програми включає в себе прощення і forgiveness And reconciliation. і примирення, так. But it was as though I like let off a hand grenade and threw it into the like it was an absolute catastrophe. І це була абсолютно катастрофа, тому що це все одно, що я вирвав чеку і кинув гранату. The conversation ended with the chief operating officer standing up to his feet with his chair flying backwards. Це закінчилося тим, що голова просто встав зі свого стільця, відкинув його. And with spit coming out of his mouth. І просто викрикнув. He said, look, it is not possible to forgive an aggressor while they are still trying to conquer you. І він сказав, слухай, просто неможливо пробачити агресора, який все ще намагається тебе завоювати. And that may be the sentiment of some of you here today, and I understand that. І, можливо, такі почуття у вас з'являються сьогодні, і я розумію вас. But I've been walking in war zones for the last 20 years. Але останні 20 років я працював в зонах війни, And військових дій. so I said to him, look, there are tens of thousands of participants in our programs who would disagree with that statement. І я сказав, знаєш, десятки тисяч є учасників нашої програми, які б не погодилися з цим ствердженням. That even in the midst of an active war zone, people find liberation and freedom through the power of forgiveness. І навіть в зонах активних військових дій люди знаходять в собі сили знайти оце прощення, да, і звільнитися через прощення. And he said, well, if that's true, I want to see it with my own eyes. I want to hear it with my own ears. І він сказав, добре, якщо це правда, я хочу бачити це власними очима і чути це власними ухами. And so without delay, I flew them over into northern Uganda, southern Sudan and eastern Congo. І після того ми полетіли з ним в Northern Sudan? Yeah, in Africa. В різні країни Африки. Active war Судан. zones. Там, де були активні військові дії. So that they could hear the testimonies of the people themselves. Так, щоб вони могли почути свідоцтва таких людей самі. And I'll never forget it. We sent a message out to one particular village. Anybody who remembers the program, if you would like the opportunity to testify, please come at 2 o'clock tomorrow afternoon. І я пам'ятаю, як ми приїхали в одне село і просто сказали, що якщо ви хочете if you want to hear testimony, If you want to give your testimony. Якщо ви хочете поділитися своїми свідоцтвами, просто завтра приходьте о такій-то годині. Hundreds of people arrived for the opportunity to testify. Сотні людей прибули для того, щоб скористатися цією можливістю і свідоцтва свої поділитися ними. The chief operating officer stood up and he announced to the crowd, "Hello, I'm from Israel." І він просто оцей голова цієї комісії, він he is chief operating officer of what? Of the trauma coalition in Israel. В коаліції по травмі, в Ізраїлі. І він просто сказав привіт з Ізраїлю. And he said, I want to ask you a question. І він сказав, я хочу задати вам питання. What was the most impacting part of the trauma rehabilitation program? Яка була найефективніша частина програми з реабілітації після травми? And I never forget it. One lady stood to her feet, maybe in the third row. І я ніколи не забуду, як одна жіночка десь з третього ряду стала на ноги. And she said, thank you. I cannot speak for these other people, but for me, the most impacting part of the program was learning what is this thing called forgiveness. І вона сказала, що, ви знаєте, я не можу відповідати за всіх, я скажу за себе. Для мене це саме головна частина цієї програми було дізнатися, що таке прощення. And person after person after person testified as to the power of forgiveness. І людина за людиною вставали і засвідчували цю силу прощення. But wherever I travel around the world, even in churches, I'm so surprised as to how much misunderstanding and confusion there is over this topic. Але по мірі того, як я подорожував по всьому світу, я був дуже здивований тим, наскільки багато по-різному сприймають, трактують цей термін прощення. And so when we come back from our afternoon tea break, what we're going to do is we're going to unpack what is forgiveness, but also what is forgiveness not.
І зараз, коли ми коли ми повернемося після нашої перерви, ми розберемося в тому, що є прощення і що є непрощення. І чим прощення не являється так. Because we need to have a thorough understanding if we are going to work with people because people have got questions. Тому що нам треба розуміти, дуже ретельно розібратися в цьому понятті, тому що ми будемо працювати з людьми. The first thing of what forgiveness is, it's simply making a free will choice. Перша річ, що таке, перше трактування, що таке прощення, це A free will choice. Це вибір, вільний вибір. Так. To no longer nurse, curse and rehearse the bad things that happened. Більше не плекати, не проклинати і не повторювати. I'm not going to dwell on it or remember it over and over and over again. Я не збираюся прокручувати це в своїй голові знову і знову. I'm not going to be talking about it with person after person after person. Я не збираюся говорити про це з цією людиною, з тією. Because if you are talking to more than 3 people about your hurt, you are not looking for help, you are looking for attention. Тому що якщо ви говорите про свою травму більше, ніж з 3 людьми, про те, що вам болить, ви не шукаєте помічі, ви шукаєте уваги. But how do we forgive somebody who is still trying to hurt us? Але як нам простити когось, хто все ще намагається зробити нам боляче? How do we forgive somebody who isn't even sorry for what they have done or what they continue to do? Як нам пробачити когось, який навіть не жаліє, не шкодує про те, що він зробив і що він продовжує робити? Each of these are such important questions and you need to know the answer. Кожен з цих питань дуже важливий, і вам потрібно знати відповідь. Which is why right now we are going to be presented with a choice. І саме тому зараз перед нами постане вибір. When we come back after our afternoon tea break, Коли ми повернемося після перерви, Dr. Robbie will be touching the sore spot. доктор Робі буде торкатися больного місця. And it might hurt a little bit. Це може бути трішки боляче. But when you know where the problem is, then you know where to fix. Але коли ви знаєте, де є проблема, ви знаєте, де потрібно лікувати. Some of you might be tempted to go, you know what, I think I've got things to do, so during the afternoon tea break, I might just slip out and I'll see you tomorrow at church. І хтось з вас може подумати, знаєте, мабуть, у мене є ще деякі справи, мені потрібно піти після цього перерви і побачимося завтра в церкві. That's why we said it takes great courage as the 5th core character strength. Тому ми говоримо, що для цього потрібна велика мужність. I wonder if you've got the courage to come back for our final session. І мені цікаво, чи є у вас мужність, щоб повернутися на останню сесію. But before we break, Але перед перервою share with the person next to you. Поділіться, будь ласка, з людиною, яка сидить поруч із вами. What's one thing that I learned in this particular session that I didn't know before or that I found really helpful? Яку одну річ я дізнався під час цієї сесії, яку я не знав до того, або яку я знаходжу дійсно корисною для себе. Take 2 minutes to share and then switch places. І знову ж таки, одна людина ділиться своїми думками, потім 2 хвилини, потім ще 2 хвилини інша And then людина. we'll invite Pastor to release us for break. І ми запрошуємо пастора, щоб відпустити нас на перерву.